Партнерські бізнес-зустрічі в Одесі. Під час них була обговорена маркетингова стратегія, шляхи залучення клієнтів. В програмі зустрічі відбувся тренінг від Європейської асоціації розвитку бізнесу, під час якого учасників познайомили з грантовими програмами для просування їх бізнесів. Сегодня с удовольствием представляем наш новый конкурс «Маркетинговая стратегия 2015». Этот конкурс предоставляет возможность всем участникам бизнеса получить грантовые дотации на реализацию маркетинговой стратегии. Сегодня, когда все испытывают трудности в продвижении своего товара на рынок, испытывают недостатки клиентов, участие в конкурсе «Маркетинговая стратегия 2015» предоставляет возможность бизнесменам улучшить свое финансовое положение и завоевать расположение своих клиентов. Аналітики-консультанти з Forex Club представили інвестиційні ідеї та можливості з використанням платформи LibertyX. Отвечаем на этот вопрос вкратце. Во-первых, мы научимся составлять инвестиционные портфели и узнаем, как можно инвестировать, вообще не выходя из дома, и делать это буквально в один клик мыши. У складний для бізнесу час організаторам вдалося успішно провести новий формат бізнес-зустрічі – дискусійний. Сегодня по всей Украине в содружестве при поддержке Европейской ассоциации развития бизнеса мы приняли формат наиболее интересный для аудитории, которая уже немножечко устала от директивных вот таких направлений. То есть мы сегодня разбираем каждый вопрос каждого руководителя, который присутствует. Заводится дискуссия, масса комментариев по этому поводу. Мы привлекаем очень квалифицированных, интересных экспертов в этой области, которые могут дать соответствующий совет руководителю, который здесь присутствует. З аудиторією працювали провідні експерти-консультанти. Президент медіахолдингу 100% Ольга Азарова, редактор журналу «Вумен» Світлана Герей, директор телеканалу ОНТ Ірина Маринова, виконавчий директор креативного бюро «Спонж Діджитал» Кирила Соляр, експерт в області стратегічного маркетингу компанії BST Consulting Ігор Сакуренко, топ-менеджер компанії «Офклаб» Михайло Перевозніков. Сегодня меня пригласили организаторы в должности эксперта как раз вот в интернет-сфере. То есть я буду отвечать на вопросы, рекомендовать аудитории, всем, кто сюда пришел, о том, как сделать свой бизнес в интернете более эффективным. А мы работаем в IT-бизнесе, поэтому у нас, как говорится, границ нет. А у нас безграничные возможности, так как интернет позволяет делать все. Любому человеку, который претендует на успешность, и любому, любой организации с претензией на успешность, ну, должно быть, они должны быть современними, своєвременними, і тоді не будуть успішними. Партнерами бізнес-зустрічі виступили міжнародний брокер Forex Club, клініка естетичної медицини доктора Ліліани, Медві клінік Одеса, мережа фітнес-клубів ДНК в Одесі, компанія Жанета, служба спецкур'єр, готель Катерина Друга. Як бачимо, на зустрічі представлені різні бізнеси, хоча мета у багатьох представників компаній спільна. Знайти партнерів, отримати консультації від фахівців та успішно розвивати свій бізнес. Обмен інформацією завжди полезен, він завжди інтересен. Особливо, якщо інформація стосується можливості розвитку бізнесу, що на сьогоднішній день в нашій не зовсім простій часі весьма актуально. Сьогодні учасники були достатньо активні. Це дуже приємно, тому що час зараз достатньо складне. І всі намагаються знайти такі виходи і способи реалізації своїх товарів і услуг, при котором затратна частина була б мінімальна, але при этом був би максимальний результат. Представники вищого керівництва Європейської асоціації розвитку бізнесу в Україні навчають керівників компаній новим ефективним інструментам ведення бізнесу. У нас ще немає культури, немає розуміння, як потрібно продвигати бренди. А реклама – це основна річ, це основний діалог з клієнтом. Маркетинг – це більше, ніж реклама, намного більше. Это и вопросы позиционирования компании, это и вопросы ноу-хау, это и вопросы визуализации бренда, месседж основного бренда, который бренд несет миру. Это и вопросы стандартов производства, стандартов продаж, это и вопросы обслуживания, это и вопросы сервиса. То есть все эти моменты – это и есть маркетинг. Поэтому для того, чтобы вот настроить компанию на прибыль, гарантировать эту прибыль, нужно вот выстраивать эти стратегии. Крім цього, учасники партнерських бізнес-зустрічей мають відкрити доступ до грантових програм Європейської асоціації розвитку бізнесу та мають шанс отримати фінансування на реалізацію своїх проєктів. Також підприємці мають унікальну можливість зустрітись із вищими керівниками країн Євросоюзу для отримання нових знань, залучення інвестицій та знаходження нових партнерів.